круглі і овальні, з кісточками і без. На прилавках ринку Петровського – розмаїття кавунів. Пані Світлана у кавуновому бізнесі майже 10 років. Знає, як правильно обрати дозрілу ягоду. Щоб був дзвонкий, звісно, щоб дзвонко звучав. Хвостик не обов'язково, щоб був сухий, тому що коли сильно сухий хвост, він наоборот вже пустоватий і вялий. Дніпрянка Ольга, не дивлячись на великий вибір кавунів, смугасті кучугури поки що оминає. Каже, ще трохи зачекає. Ну вже так середі, в кінці августа. І то. А нітрату боюсь. Вони ж нітрати. Потім, вроді, вже не так все одно є, ну, із-за нітрату. Ну, всі стараються вже попозже брати. Рані вони ж сильно на нітратах. А ось пан Микола не перестраховується. І в задоволенні собі не відмовляє. Так ми беремо вже з перших, коли з'явились півтора місяця назад, це не перші з'явились, і ми беремо. І я знаю, що перші – це завжди арбуз, а остальні всі – це вже не арбуз. Це воно вже вяле. Шкірка ягоди має бути пружна. Не бажано купувати тріснутий, підгнилий, розрізаний навпіл і накритий плівкою кавун, радить продавчиня нагорного ринку Галія. Самі ранні починаються десь в іюні місяці. Це самі ранні для самих-самих смілих. Вони вирощуються під пленками, теж проходять у нас контроль. В основному завжди відрізняються по цвіту, вони ярко-красні внутрі. Щоб переконати нас в якості смугастих, продавчиня показує лабораторний висновок. Такий документ на товар має обов'язково бути у продавця. Це гарантія, що в ягодах немає нітратів і пестицидів. Вміст шкідливих речовин перевіряють у ринкових лабораторіях. З кожної партії беруть по ягоді, нарізають на фракції та дістають м'яку середину, яку подрібнюють блендером. Це подрібнений кавун та диня із вмістом в них розчину алюмокалієвих пластів. І потім ми перевіряємо саме скільки, який показник у нас нітратів в арбузі чи дині знаходиться в даній пробі. В даному кавуні в нас показник 4 мг на кілограм. Норма максимально допустимого рівня нітратів в кавуні є 60 мг на кілограм, а в дині 90. В випадку виявлення перевищення вмісту, максимально допустимого вмісту цих нітратів в продукції, ми складаємо протокол до недопущення до реалізації такої продукції. І ця продукція повертається власнику, і власнику цієї продукції забороняється продаж цієї продукції на ринку. Однак заборонені кавуни можуть з'явитися на ринках стихійних. Там їх не перевіряють, а значить, ніхто відповідальності за якість товару не несе. Цьогоріч у Дніпрі провели майже 200 експертиз баштанних на наявність нітратів. 5 партій перевірку не пройшли. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».